Нове життя старого дитсадка. У Павлопіллі, що на Нікопольщині, триває капремонт дошкільного закладу. 90-ті він довго простояв закритий. А згодом там все ж зробили невеличкий ремонт, та й то в одному крилі. Там розміщалися дві групи малюків. З часом в будівлі застаріли вікна, розвалилися ганки, а покрівля протікала. Які трансформації відбулися наразі – далі в сюжеті. У 30-річній будівлі вже замінили покрівлю. Підрядники нині міняють вікна та термомодернізують фасад. На черзі – утеплення цоколю. А ще мають зробити нові ганки та пандуси. Павлопільські мамці кажуть, на відкриття оновленого дитсадка чекають з нетерпінням. Хочу вже піти на роботу. Дитину віддають в садочок, і щоб вона тут підготовилася до школи. І ми чекаємо садочок, підемо ще. Хай ходить, вона ще в нас маленька така. Не можу вийти на роботу, бо нема з ким оставити дитину. А так дитина буде під присмотром, і як-ніяк і з ними займатимуться, вчитимуться. Всередині залили нову підлогу. На другому поверсі обшивають стіни гіпсокартоном та шпаклюють. На нижньому рівні підсилюють перестінки, розширюють дверні отвори. Предусмотрено теплі поли, в садіки предусмотрено вентиляция, будут рекуператоры воздуха стоять. Также в садике увеличивается площадь, и удаленный от города, да, в этом селе нету своей канализации. Мы здесь будем ставить септики, будем ставить резервуары воды, чтобы решить проблему с водопостачанием здесь. Не забули будівельники і про територію навколо. Укладають плитку, а біля кожної групи буде своя альтанка. А ще облаштують майданчик для занять фізкультурою. Тут всі умови у нас будуть. І окремо спортивний зал, і окремо актовий зал. І тут у нас є простір для того, щоб музей народознавства, який в нас там в маленькій кімнатці поміщався, і групи, і кімната інклюзії. Ми набираємо ясільну групу, 15 чоловік, набираємо середню групу. Новий дитсадок у селі Павлопілля зможе прийняти 110 діточок різного дошкільного віку. Я з бабусі зараз хочу в садик ходити. Я в садики буду спати, гуляти з дітками. І гладі буду із хлопцями. Створюємо сучасні умови для 110 малюків. Роботи проводяться взовні і всередині. Після завершення реконструкції на дворі будуть сучасні майданчики для ігор, а всередині комфортні групи, де будуть перебувати малюки, а також спортивний та актовий зали. Оновлення дошкільного закладу обласним та державним коштом. Відкрити садочок планують вже 1 вересня 2021-го. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий».